Живе спілкування із тими, хто планує пов'язати своє життя із військовою справою, надзвичайно важливе. Саме для того, щоб розповісти, хто такий військовий та яке його місце у нашій державі, 24 травня поточного року у рамках відзначення 6-ї річниці створення оперативного командування «Захід» до Закарпатського обласного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою завітали поважні гості. Маю надію, що ліцеїсти стануть фундаментом не тільки держави, не тільки армії, але й держави. Сьогодні я поспілкувався, хочу запевнити, надзвичайно приємне враження від хлопців, від місцевих мешканців всього Закарпаття. Надзвичайно багато розумних, кмітливих, я би навіть сказав би, сміливих дітей. Доброго дня, моє майбутнє. Під такою назвою відбулося заняття, яке підготували спеціально для ліцеїстів. На цьому занятті мені дуже сподобалось. Я зрозумів, що мені треба дивитися вперед в своє майбутнє і ніколи не озиртатися назад. Дали нам такий якби урок, де сказали правило до 20 здоров'я, до 30 освіта, до 40 порядок, до 50 достаток, 60 пенсія і від 60 до 100 відпочинок. Думаю, це правило якби використовувати в своєму подальшому житті. Був приємно вражений якби рівнем знань людини, яка проводила з нами захід. Далі під час урочистого шикування грамотами були заохочені кращі військовослужбовці та ліцеїсти. Було вручено кращим військовослужбовцям і слухачам ліцея, а також випускникам ліцея з нагоди 6-ї річниці створення західного оперативного командування грамоти від імені командуюча війська оперативного командування «Захід» героя України генерала Шептала. Обласний військовий комісар каже, наразі тих, хто планує пов'язати своє життя із військовою справою, стає дедалі більше. І тішить, що хлопці роблять свідомий і виважений вибір.